Росія не піде з Донбасу у 2018 році, прогнозує військова розвідка США. Бойові дії уздовж лінії розмежування триватимуть, хоча й не будуть інтенсивними. Про це йдеться у доповіді директора розвідки Пентагону Вінсента Стюарта. Під час слухань у Комітеті Сенату США з питань Збройних сил він зазначив, що у 2018 року мінські домовленості залишаться невиконаними, а Росія навряд чи відмовиться від дестабілізуючих дій на Донбасі і навіть збереже готовність до ескалації конфлікту.